Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у нас у гостях Євгенія Іванівна Черказова, голова журі конкурсу «Провесінь», професор Національної музичної академії імені Чайковського. Євгенія Іванівна, вітаю вас. Добрий вечір. Вітаю вас на Кіровоградщині, у Кропивницькому. Знаю, що сьогодні вже не перший день, передостанній день фестивалю. Фестиваль є всеукраїнським фестивалем-конкурсом виконавців на музичних інструментах «Провесінь». Тож, знаю також, що вже 22-й рік проходить фестиваль. Розкажіть, що цьогоріч нового побачать глядачі, що входить до фестивалю і хто допомагав в його організації? Так, дійсно, цього року це вже 22-й раз ми зустрічаємось тут на Кіровоградській землі. І це дійсно свято академічних народних інструментів. Цей фестиваль-конкурс організовує музична спілка українська в місті Кропивницькому. Це організатор, найбільший організатор, найважливіший – це музичне училище і музична школа номер 2 імені Мейтуса. Це дійсно такі організатори, які багато років вже працюють, вони вже знають специфіку наших інструментів, вони знають теж специфіку спілкування з молодими виконавцями, які приїжджають з кожним роком ще більше і більше. Наприклад, цього року у нас 420 учасників по 9 номінаціях. Тобто представлені всі народні інструменти. І навіть ми вимушені були розділити категорію бандури на дві – вокально-інструментальну, тому що цього року у нас 140 бандуристів приїхало з усієї України. Також хочу сказати, що географія вся від заходу до сходу, включно з Донецькою областю, з Луганською областю, які приїжджають теж, незважаючи на всі умови, які сьогодні у них там відбуваються, дуже складно. Всі приїжджають, всі беруть участь і виступають дуже, дуже достойно, треба сказати так. І західні кордони всі до Івано-Франківська всі є. Немає тільки Автономної Республіки Крим, ну це з відомих причин. А також від півночі і до півдня всі. Ви згадали про те, що лише в одній з 9 номінацій аж 140 учасників. Так. А є якась номінація така унікальна, де найменше учасників або найскладніший інструмент? Ви знаєте, для молодих виконавців всі інструменти дуже складні. І сопілка дуже складна. До речі, цього року гран-прі по сопілці отримала дуже талановита учениця із Долинської, звідси з Кіровоградської області. Земляцька. Барабан Настя, так, вже чудово вчора виступила як переможця цього конкурсу, тому що вчора відбувся концерт переможців першої і другої категорії. Це діти до 15 років. І сьогодні у нас продовжується конкурс в старшій категорії, тобто це учні музичних училищ, студенти. Тому можу сказати, що вже 5 гран-прі ми дали по різних номінаціях. І дійсно, коли виходить дитина, якій 10 років, для неї будь-який інструмент – це дуже складний. Тому сказати, де більше, де менше – це завжди так. Знаєте, бандура подобається, і комусь сопілка подобається, баян, акордеон – це дуже популярні інструменти. Також домра, дуже багато домристів. Може, менше балалайки, але це теж пов'язано з тим, що не викладається, можливо, балалайка у всіх навчальних закладах, тому якось так історично склалося, що їх не дуже багато. Цимбалістів дуже багато. Всі інструменти представлені добре. Якщо ось говорити в часовому проміжку за ці 22 роки, наскільки змінився, можливо, чи склад учасників, чи їх рівень підготовки? Ну, чесно кажучи, я 22 роки тому ще не була в журі. Я приїжджаю, точно я не рахувала, десь 12-13 років, як я в комісії. І завжди це проходило під патронатом кафедри народних інструментів музичної академії імені Чайковського. Зараз це у нас вже факультет народних інструментів. І коли ми сюди приїжджаємо, ми бачимо дуже великий рост, цей зріст саме творчої зрілості вже цих музикантів молодих. Незважаючи на те, що вони дуже молоді, але вони грають дуже достойно, це концертні виконавці. Що хочеться особливо зазначити, що і музична школа, друга музична школа імені Мейтуса створює такі умови для проведення дитячої категорії, тому що за дитячу категорію відповідає тут
музична школа, створює колосальні умови. Вони мають всі умови для того, щоб розігратись, для того, щоб бути готовими. І вони всіх їх зустрічають дуже тепло. Тому діти сюди їдуть, знають, що тут буде працювати і журі, і все. А то, що вони дійсно готові. Вони вже такі академічні, чудові виконавці. Вони виходять всі дуже гарно вдягнені, вже дуже так себе поводять. Ну, це вже артисти. А старша категорія – це взагалі вже ми проводимо ще цей конкурс, це фестиваль-конкурс, але для нас, як для кафедри, і сьогодні це вже переросло у нас в факультет народних інструментів, для нас особливо важливо вибрати собі абітурієнтів, які будуть вступати до академії. Тому в четвертій категорії, це найстарша категорія, всі, хто отримують гран-при, вони мають зелене світло для вступу до Національної музичної академії на факультет народних інструментів. Для мене це дуже важливо, тому що ми завжди можемо абсолютно незалежно вибрати дійсно дітей, які заслуговують для того, щоб продовжувати своє навчання в вищому навчальному закладі. А які ще може відкривати можливості перед молодими виконавцями, музикантами ось такого масштабу конкурс? Ну, можливості завжди є. Єдине, що, знаєте, багато дітей просто хтось хоче займатися цим, як, скажімо, для себе грати, хтось хоче продовжувати професійну освіту, професійне заняття. І тому у них є можливості відразу показати себе в різних своїх вікових категоріях, показати свій зріст. І потім, якщо хтось буде продовжувати, в нього є вже можливості, вже починаючи з другої, третьої категорії, ми їх всіх знаємо. Тому що ті самі діти приїжджають по 7-8 разів сюди. Ну, поки він виросте, він вже тут показується в різних вікових категоріях. Тому ми його знаємо. Знаємо не просто, що це випадковий, унікальний якийсь виступ, а ми знаємо, що це завжди підготовлено, завжди гарно, і завжди це тих, хто має дуже велику перспективу, ми їх контролюємо і тримаємо на увазі завжди. І це важливо для продовження їх як професійної, саме професійної академічної освіти. А чи загалом багато в Україні ось таких можливостей, конкурсів, такого спрямування, де можуть себе показати, проявити музиканти ось саме на виконавці на музичних інструментах? Ви знаєте, конкурси проходять, але вони якось пов'язані або з одним інструментом, або з іншим, або, можливо, направлені на масове виконання, тобто виконання такого доступних жанрів, а саме академічної підготовки, дуже серйозних конкурсів не так багато. Я думаю, що це єдиний конкурс, який охоплює всі народні інструменти, і баян-акордеон, бандури, всі народні інструменти на такому рівні. І це ще не просто конкурс, сюди не приїжджають тільки взяти участь, отримати диплом і поїхати додому. У нас є дуже багато спілкування між професорами нашої академії з викладачами, з учнями, які приходять просто запитати якоїсь допомоги, можливо, консультації. Вони отримують все, що майстер-класи від наших професорів. Потім відбуваються концерти. Буквально вчора відбувся концерт вже випускників цього конкурсу, як колись вони перемагали, так, а зараз вони студенти Національної музичної академії і брали участь в концерті і були дуже чудово сприйняті тут. Тобто така своєрідна кузня кадрів, можна так сказати. Це така з поколіннями вже. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Будемо чекати на завершення конкурсу, який відбудеться завтра. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися у програмі «Тема дня» з Євгенією Черказовою, головою журі конкурсу «Провесінь» професором Національної музичної академії імені Чайковського. Залишайтесь з нами.